З понеділка, 8 травня, у ще шести дитсадках Чернігова запрацюють групи раннього віку від 2 до 3 років. Зараз вони є у 8 ДНЗ, а до кінця травня будуть вже у 20. Місто розширює мережу дитячих садків, де працюватимуть такі групи, повідомив виконуючий обов'язки міського голови. Це важливе питання, є запит від батьків на ці питання. Там, де сховища, вхід в укриття, не більше, ніж 5-10 метрів від садочку, я не бачу в цьому проблем. Зараз погода дозволяє не витрачати багато часу, щоб вдягатися. Попереду взагалі літо, коли буде тепло. Нагадаємо, в середині квітня в Чернігові відновили роботу груп для дітей 2-3 років. Зараз їх загальна кількість 10 у 8 закладах. Умовою їх відкриття був вхід в укриття зсередини будівлі. Зі зміною погодних умов на прохання батьків відкривають їх і в садках з укриттями із зовнішнім входом, до якого малюкам недалеко йти. Отримано ще 12 клопотань щодо відкриття таких груп. Відстань до укриття по вулиці до 10 метрів. Всі керівники надали нам плани, ми бачимо рух дітей. 5 травня комісія в муніципалітеті затвердила відповідне рішення про відкриття груп раннього віку в більшій кількості закладів. Номери ДНЗ, що приймуть дітей від 2 років, на сайті муніципалітету.